зустрічі з ароматом пороху. Напередодні на Тернівщині невідомі кинули дві бойові гранати на подвір'я депутата облради Олександра Короткова. Про це видання «Профса» дізналось із власних джерел. У поліції вибуховий факт підтвердили, однак тип пристроїв нині не встановлений. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Санкція передбачає штраф у 850 гривень, арешт до 6 місяців або обмеження волі до 3 років.